камера есть? Action. Еще раз? Да. Еще раз? Запись паузу зовут. Стоп! Паузу тут забыли, завтра давайте. Відкрий очі. То буде неестественно. Ні, дивись. Ти вже закритими очима, відкриваєш очі, подивіться. Я би тут паузу з тими очима зробив. Юля, ти дивишся перед собою просто. Хорошо. Поїхав далі? Так. Це камера. Action.